20 грудня, люди добрі. З вами я, як завжди, Олександр, на 5 хвилин вийшов в ефір. Йду якраз знову біля рельсів ржавих. У нас була одна повітряна тривога в час дня, але вроді би все спокійно, тишина. Світло вирубають, включають, вирубають, в общем, така. Ну, вода є у нас в квартирі, я не знаю. Я знаю, в людей немає води. В общем, нестабільна ситуація, люди добрі. От. Морозець держиться, несмотря на те, що тут і сонечко весь день, і все таке, то, ну, морозець держиться такий добрячий. В цілому, хочу сказати, що на самом ділі на каналі дуже багато людей, хейтерів. Я їм передаю привіт усім тим людям, які не сходяться чимось зі мною в моїх думках, да? Але ми, блогери, вже привикли до цього, що всім хороший ти не будеш ніколи. Тому ми йдемо далі. Я, як завжди, вам буду показувати, що у нас відбувається в городі. Обичні буденні дні. В общем, отакі діла. Сьогодні біля церкви вже нема нікого. А от 3 дні підряд, вчора, позавчора, було дуже багато людей, бо були праздники. І я, кстати, забув вас поздравити, вилетіло вже з голови. Мене поздравляли з Миколаєм. Ну, лучше хай буде пізніше, чим ніколи. Так що, люди добрі, я вас поздравляю з Миколайчиком. В цьому году він щось нічого не приніс, правда? З цією суєтою. Ну, нічого, все буде добре. Ми в це віримо і надіємося. Всім хорошого дня, а я буду видвигатися ще в одне місце, да, в городі. Якщо получиться, то зніму вам якесь відео. Люди їздять з камерою, опасно тут. Не пройдеш. Я пройду його чи ні сьогодні. Добре, люди мої дорогі. На зв'язку. Обов'язково вийду в ефірі ще до вас. Сказати, надіюсь, хороші новості. Всім на зв'язі. І до зустрічі на моєму каналі.